У Криворізькому національному університеті відбулися міські важкоатлетичні змагання пам'яті Григорія Кривоноса. Відомий криворізький тренер свого часу створив у місті кузню чемпіонів та виховав чимало майстрів. А ще був очільником української збірної, тренував команди Італії та Аргентини. Пам'ять про нього вже більше 10 років зберігає традиційний турнір – особиста та командна першість. Є така таблиця Сінклера, там є кожному весу спортсмена приналежить коефіцієнт. Цей коефіцієнт умножається на піднятий кілограми, і ще ми даємо дополнительні очки за возраст. Чим юній спортсмен, тим він отримує дополнительні очки ще. І от соревнуються спортсмени, хто самий сильний у них, і отримує кубок. Участь у змаганнях взяли юнаки та дівчата до 17 років. Івана Давиденко – першорозрядниця. Втім, за рік захоплення важкою атлетикою встигла зробити чимало. Я от була недавно призеркою на чемпіонаті України до 15 років. Я там зайняла второе місце. Також недавно проходили соревнования області турніру Ковальова. Я там стала абсолютною чемпіонкою. І стремлюсь далі к великим побідам. Серед команд криворізьких тренерів перемогу здобув колектив Володимира Рибіна. Окремими кубками відзначили Павла Мариніна та Юлію Ковальову. У свої 16 дівчина вже майстер спорту України. Виконала це норматив у Коломиї та має у своєму активі чимало перемог. Я стала призеркою чемпіонату України в місті Городок по-взрослим. Это для меня большой успех, я долго к этому шла. Была чемпионкой еще Украины в 2016 году до 13 лет и также призеркой до 15 лет в 2017 году. Турнір пам'яті Григорія Кривоноса став відбірковими змаганнями до обласної першості 2020-го серед спортивних шкіл. Також на старті року важкоатлети візьмуть участь в чемпіонаті області серед молоді. Він пройде у Кривому Розі. Іван Проводов, Микола Замковий. Цей день спорту.